Житловий комплекс «Окленд». Новий сучасний комплекс комфорт-класу. Пане Романе, ну росіяни намагаються нищити нас з неба, а що направду відбувається на землі? Яка ситуація загалом на лінії фронту? Така ж сама важка. Якщо дивитися по окремих відтинках фронту, то варто зосередитися останнім часом дуже сильно в районі Тернів, де ворог продовжує тиснути. Він зосередив там велику кількість своїх військ, підтягнув ще резерви додатково, рівняє з землею села, ті ж самі Терни, Ямполівку, постійно атакує технікою, піхотою, застосовує авіацію, артилерію і не припиняє своїх штурмів з метою заволодіти і знову окупувати Терни, Ямполівку і в цілому просуватися до лиману. Дуже активно йдуть бої в районі Бахмуту, зокрема Часів Яр, де ворог вже зайшов на певні висоти на околицях Часового Яру, намагається окупувати Іванівське, намагається його обійти. Постійно Іванівське ще не окуповане, пане Романе, я хочу поточнити про Іванівське. Повністю не окуповане, ще частинка села перебуває під контролем Сил оборони України, але там йдуть важкі бої, зокрема ворог намагається не тільки в селі просуватися, хоча він теж рівняє село землею, а й намагається обійти його з флангу, зокрема з півночі, з висоти, що є неймовірно таким складним і одночасно небезпечним, тому що якщо вони зайдуть раніше на висоти, ніж там в села, і там будуть перебувати наші бійці, і відповідно логістика, вона буде в небезпеці. Ну і, зокрема, скоро перевіримо, як підготовлена оборона Часового Яру, про яку нам заявляли речники, про яку нам не заявляли командувачі напрямку, і запевняли всіх нас, що там все готове. Ворог зумів зайти на висоти, і це вже проблема, як вони це зробили. Їх туди абсолютно ніяк не можна було пускати, але вони це зробили. Авдіївка так само є, і просування дуже часті в тому районі. По всьому відтинку йдуть бої від Бердичів до Первомайського. Зокрема, ворог тоненьке так само. Нещодавно всі бачили зміни на мапі, де ворог мав просування. Зараз вони, по суті, вперлися в ті місця, де наші бійці змогли окопатися, змогли закріпитися своїми силами. Не відійти на підготовлені рубежі оборони, а своїми силами їх організувати, своїми силами, ціною життя зупинити ворога і продовжувати це робити. І якраз в районі Тоненького, Орлівки, Семенівки, Бердичів це все зупинилося. В Бердичах ворог постійно так от продовжує так само колонами, технікою, десантом залітати в село, закріплятися. Частину села він вже окупував і продовжує розвивати свій успіх. Так само в інших населених пунктах. Але наші бійці намагаються стримати. Тобто ось можна побачити ту лінію бойового зіткнення, яка є на сьогоднішній день. І поки що ворог вперся туди, хоча він застосовує багато техніки, піхоти, артилерії, авіації і дуже докучає дронами. Тобто техніка нам тактика нам відома. Каби летять, а потім рухаються військо. ФАБ, ну, воно все в поєднанні, ФАБи. В більшості ФАБи модернізовані, або просто ФАБи, які застосовуються на позиціях, вони готові стирати абсолютно будь-який об'єкт, навіть спостережений пункт ними. Вони застосовують так само FPV-дрони, вони дуже докучають, бійці діляться цими моментами, але і наші військові не відстають, тобто ми теж застосовуємо велику кількість FPV-дронів, і цілі вражаються досить чітко, точно і багато. Ну, артилерія, але найбільше тиск відбувається з боку піхоти і з боку техніки, на що Русня завжди ставила, тому що вони не шкодують свої ресурси, не шкодують своїх людей, кладуть їх пачками.
Ми теж не шкодуємо їх людей. Пане Романе, я знаю, що ви нещодавно були на Донеччині, зокрема, передавали нашим бійцям ті самі, очевидно, FPV-дрони, ну, судячи з тих постів, які я бачила у ваших соціальних мережах. А що кажуть наші? Наскільки сьогодні вони, зокрема, таким видом зброї забезпечені достатньо? Держава намагається допомагати, волонтери, і велика подяка їм, всім, хто долучається і допомагає FPV-дронами, і в основному на їх плечах зараз лежить ця допомога, вони її започаткували, вони її продовжують. Дуже ефективний засіб вогневого ураження, дуже часто заміняє ті засоби, які вичерпуються або яких недостатньо від наших західних партнерів. Відповідно, FPV-дрона можна вразити як і техніку, так і особовий склад ворога, який йде в штурм. У нас ефективність застосування дуже велика, наші бійці вчаться, вдосконалюються, розвиваються і напрямок, вигадуючи якісь різні штуки. Звичайно, в поєднанні з FPV-дронами необхідно розвивати напрямок ребів, які захищають і відповідно в боротьбі проти ребів ворога. Наші бійці так само не відстають в цьому. Йде завжди пошук, якісь можливості розвивати ці напрямки, але дуже великий відсоток застосування дронів. І по суті, як і ворога, як і у нас, це дуже інтенсивне налагодження. Пане Романе, Сили оборони Півдня повідомляють сьогодні наступне, що рашисти здійснили 3 штурми на Оріхівському напрямку і на лівобережні Дніпра. Вони намагаються наших там постійно штурмувати, зазнають, ясно, що втрати відходять на позиції. Але давайте окремо по напрямку Оріхівському і ще окремо по лівобережжю Херсонщини. Що відбувається на Запорізькому відтинку? Роботине, Оріхів, там. В районі Роботиного так само відбуваються важкі бої. Звичайно, що наші військові тримаються, тобто дуже часто можна почути, особливо від бійців, від інформаційної пропаганди московитів, що вони зайшли в Роботине, що вони там закріпилися, у них є успіх, і це вже можна було чути десятки разів. Але ці всі успіхи одноразово і в один кінець. Вони здійснюють банзай-атаки, в основному так, залітають на техніці, залітає десант, спішується, якщо він вижив. Ну або на мотоциклах, вони вже і таку мають там практику, розповідають бійці. Мотоциклах, багі в основному ще можуть застосовувати. Вони залітають, закріпляються в якихось норах, підвалах, там дуже всі могли чути там про школу роботинську, в яку вони залазять, але вони залазять і там або помирають, або їх беруть в полон. Військові наші це все контролюють, вони їх знищують. Відповідно, це всі успіхи в лапках, які досягає Русня. Якихось масштабних просувань поки що там немає. Дуже складно, тому що ворог не зупиняється, застосовуючи знову ж таки ту тактику, коли вони не шкодують свої сили. Вони готові класти багато техніки, вони готові класти, наприклад, як в Авдіївці, багато піхоти, але вони от поставили собі за задачу зрізати роботинський виступ, і як ми раніше вже заявляли нашою командою, що точно не можна сказати, наскільки Русня готова отак от використовувати свої ресурси, чи вони готові йти до кінця, але сьогоднішня практика, сьогоднішні дні показують саме це. Складно, але наші військові тримаються і знищують ворога. Можна побачити по кількості свиней, як їх там багато. Якщо брати так само Кримки, плацдарм, там без змін, на жаль, дуже складно, дуже важка логістика. Але попри це наші тримаються там. Попри це наші тримаються, це надлюдські, просто надлюдські зусилля. Неодноразово вже і в ефірі повторювалося, що там обстріли різних видів, дрони, артилерія, авіація, там постійні штурми техніки, постійні штурми піхоти на наші позиції. І попри це все, попри ту велику кількість, можна так само побачити, скільки там зосереджено свиней, скільки там зосереджено бригад і підрозділів. І наші військові тримаються, незважаючи на те, що ворог, окрім атак безпосередньо на плацдарм, безпосередньо на позиції, він ще й здійснює атаки на переправи, на правобережжі Херсонщини. Тому ситуація залишається складною. Наших прикриває арта,
на правому березі, який вище за лівий? Вона прикриває, але все рівно ворога дуже багато, тому все залишається. У них стоїть задача скинути наших в Дніпро, там, звісно. Витіснити з плацдарму, звичайно, їм це все дуже докучає. Вони витратили багато часу, щоб вибудувати додаткові рубежі оборони. Вони витратили багато ресурсів, тому що вже не одна бригада пішла на ротацію, на відновлення, втративши свою бойову здатність. Відповідно, це ще раз показує неймовірну цінність і зусилля, і досвід наших бійців, які в таких умовах ще й здатні просто множити на нуль цілу бригаду, яка йде на відновлення. Але поки що, на жаль, без перспектив ситуація залишається складною. Коли підсумувати загалом, пане Романе, як би зараз ви окреслили оцей, ну, такий початок весняної кампанії? Як може далі розгортатися ситуація? Зрозуміло, що ми в обороні, зрозуміло, що ми чекаємо зброї для того, щоб цю оборону, звісно, тримати. А що наші вороги? Чи не планують вони зараз здійснити якогось масованого наступу? Зокрема, регіон Сумщини мене цікавить, хоча наші командувачі кажуть, що вони не мають там угруповання потужного. Масовані атаки вони вже здійснюють. І ми вже їх проговорили, цей район Лиману і Бахмут, Авдіївка, Роботине. Так само вони на півдні продовжують в районі Старомайорська лізти. Зараз ця ділянка не публічна, але там дуже складна так само ситуація. Вони активізувалися, московити лізуть, намагаються вишукувати слабкі місця якісь, і відповідно наші військові стримують це все. Тобто по всій лінії фронту йдуть наступи, ми бачимо просування, ми бачимо зміни на мапі, і Росія не зупиняється. Якщо говорити про північні кордони, Сумщина, Чернігівщина, на Сумщині ворог взявся за тактику просто знищення і обстрілів наших територій, здійснює так само заходи ДРГ, тобто проводиться якась більше злочинна діяльність, тому що вони заходять, там мердерять, вбивають і просто відходять. Якщо говорити про угрупування, то його як такого там великого немає. Звичайно, що за цим слідкують, але знову ж таки не можна робити з цього всього якихось висновків. Це війна, і в будь-який момент, в будь-який день ситуація може змінитися. В будь-який момент там теж може щось початися, і до цього всього ми повинні бути готовими. Війська на кордоні за всім слідкують, вони, звичайно, готові, бо це їхня робота. Сподіваюся, що ті медійні трансляції, демонстрації вибудови інженерно-фортифікаційних споруд правильні в плані того, що вони дійсно такими є, а не просто медійна картинка. Тому тут залежить тільки від совісті тих, хто відповідає за це. Але як такого великого групування немає, все контрольовано. Спасибі величезне, пане Романе, що ви доєдналися. І за ваші коментарі дякую дуже. Роман Погорілий, співзасновник проєкту Deep State, військовий аналітик, був з нами на зв'язку. Дякую.